Ви хочете, щоб я вам побив камеру, ні? Я вам забороняю. Ви сказали, нормально. А де написано, що на території Лаври не можна знімати? Просто хам. Настоятель Києво-Печерської Лаври владика Павло сам не свій. Що сталося у мирному монашому дворі? Зліва – карета митрополита, зправа – парафіяни митрополита. Владика Павло засідає у своїй резиденції і у своєму мерседесі. У автівці, на диво, жодної ікони. Я прошу не знімати, бо поки хлопці камери, ви будете мати проблеми. Священник переконує, шикарне авто за 1 мільйон гривень йому подарували. І дуже дратуються, коли питають, хто. Мені подарили, я їжджу. Дивіться, а тобі за жовчність, характеру ніхто не подарить. Так? Це... А обслуговування скільки коштує мерседеса? Дешевше, ніж Жигулі. А заправляти скільки коштує мерседеса? А це не до мене. У те, що мерседес вартістю понад 1 мільйон, розкіш церковник вірити не хоче. Що розкіш? Це транспорт пересування. А що, священик повинен іти пішки по-вашому? Є ваш... дешевше. Питання вірян, звідки походять церковні багатства, митрополит не благословляє. Я знімаю оце ваше все, оце все ваше, білі бірду. Якщо ти прийшов і себе не вмієш вести, то ви відповісте в суді. А ще у митрополита є особистий водій. Сідай. А у водія митрополита є ось такий телефон. Корпус із титану, наверху кераміка, сапфір. Ми дуже хотіли показати глядачам православний мобільник вартістю у 50 тисяч гривень. Телефон свій покажіть, будь ласка. Тобі показати панелі? Ну просто покажіть, що? Ну у вас верту, ну як от чи що? Іди. Не покажете, так? Камеру виключайте. Кілька незручних запитань, владика опускається до брудних прийомів. Слава Богу, що є суд Божий. Ти получиш, тому що діти будуть потім за твою брехню відповідати. І контрольне благословення допитливим вірянам від настоятеля Києво-Печерської лаври. Ти взяв взятку стільки, щоб оклеветати, але Бог тобі нехай буде суддєю. Але ж настоятель сам запросив нас у гості після попереднього сюжету про лаврські розкоші. Це за ті кошти, що держава дала? Не за всі тут. Якби держава нам платила всі ці кошти, це була велика сума, і ми тоді радувалися. Ну, ті кошти державні теж тут приймають? Ну, якщо дають 2 мільйони в місяць. 2 мільйони гривень на місяць. Ви теж це чули? Але не дай вам Бог спитати, куди недержавна церква тринкає державні кошти. Кабінет міністрів поставив прямо всі документи, що ви ділили для лаври. Так візьми, подивися. А ви показати їх можете, ці документи? А я що, тобі обов'язково об'язаний давати? Кілька тижнів тому будівельники переконували, на території лаври майструють черговий ресторан. Кафе, да? А хто приходить смотреть, як от ви строїте? Тепер будівельників розігнали від телекамери, та ще й прирівняли до бомжів. Та ви хоча б не вчились брехати, ви як бандити. Так, будівельники будували, ви як... я спитав, от що у мене відповідь. Це робочі, може, вообще так, непонятно. Не знає, що він будує. Може би якісь бомжики підходили, ні, вам казали. Так, будівельник, що не знає, що він будує. Бомжами пан отців бачають усіх, хто не має мерседесів. Одягни туфлі нормальні. Ти прийшов як бомж. Чи ти ходиш за тим мікрофоном, здоровий хлопець, ходиш і тут махаєш. Це просто, знаєш, невежди, яких свідчи не бачиш. Ми зафіксували, як до новобудови почали звозити холодильники для напоїв. Тепер їх прибрали. А прибрали, тут ще холодильник стояв. Слухай, може у тебе галюцинації холодильник стояв? Ні, холодильник який. Я бачу, що ти душевно хвора людина, і вас що п'ятий, що перший. Слухайте, хлопці. Під градом образ. Присилайте людей, а не жовторотиків. Ти прийшов як бомж, ви як бандити. Так, це просто, знаєш, невежди, яких свідчи не бачиш. Ти душевно хвора людина. Ставимо головне питання, що саме невдовзі збагатить бізнес-мережу Києво-Печерської лаври. Дивіться, тут ресторану не буде. Що ти третій раз питаєш, щоб не скільки можна? А ось так поважний владика робить з кожним, хто пхає носа у його бізнесові таємниці. Добре. Ви відключіть, я вам. Добре. Ви не будете, не чуєте, що я вам кажу? Ви не чуєте, що я вам кажу? Ви не пам'ятаєте, як було це? Хлопці, виключіть, не знімає. Це отець Варлам, просто на дальній піщері. Вистримійте, будь ласка. Рацію передайте. А зараз вас проведуть чузаки. Я буду провести. І ніде не знімати, що забирайте камеру. З переляку священики не встигають навіть попрощатися. Все, до побачення. Забудьте. Так, це сказав митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павло, служитель Бога.
женщина, когда хотите, тогда приходите. Ну, как это так?